Вітаю, час вечірнього прайму на телеканалі «Рудана». Це програма «Ракурс» і я її ведуча Олена Павловець. Тема нашого випуску – Кривий Ріг соціальний. Розпочнемо з найважливішої сфери соціальної підтримки та захисту жителів міста. Гості нашої студії – директор міського департаменту соціальної політики Інеса Благун, Олена Шевченко – директор Інгулецького терцентру та Наталія Новосілецька – керівниця будинку милосердя «Затишок». Вітаю вас у студії. Добрий вечір. Долучайтесь до нашої розмови і ви, шановні глядачі, питання для обговорення. Як на вас вплине рішення про безкоштовний проїзд? Телефонуйте за номерами, які ви бачите на екранах. Нам важлива ваша думка. Ми присвятимо цій темі фінальну частину нашої програми. А зараз розпочинаємо з програми соціального захисту. Це насамперед програма підтримки і захисту добробуту криворіжців. В нашому місті вона унікальна для України. Пані Несо, адресує це питання до вас. Які основні соціальні статті передбачені міським бюджетом? Згодна з вами, що програма соціального захисту окремих категорій мешканців міста, саме нашого міста, є унікальна в Україні. Видатки програми 2021 року складають понад 400 мільйонів гривень. Щорічно завдяки прийняттю програми соціального захисту допомогу з міського бюджету різні види допомоги отримують понад 140 тисяч криворіжців. До речі, наше місто одне в Україні, яке надає матеріальну допомогу, матеріальну підтримку без виключення всім категоріям, таким як воїни, інтернаціоналісти і члени загиблих в Афганістані, сім'ї, які виховують діток з інвалідністю, всім без виключення особам, які мають інвалідність з дитинства, особам внаслідок війни в фронтовики, це Друга світова війна, всі без виключення отримують допомогу, і учасники бойових дій в АТО, операції об'єднаних сил, також всі без виключення отримують допомогу. Тобто, бачите, скільки перелік категорій, які без виключення всіх особи, які всі криворіжці, які мають цей статус, отримують допомогу з міського бюджету. Крім того, програмою передбачаються і інші види допомоги, наприклад, допомога на лікування, допомога в зв'язку з крутним матеріальним становищем, допомога спортсменам, особам з інвалідністю, часткова компенсація. Програмою передбачається надання пільг, які з минулого року виплачуються уже у грошовій формі окремим категоріям, а це понад 8 категорій мешканців сімей криворіжців, які отримують пільги додаткові до встановлених чином законодавством пільги з міського бюджету. Тобто програма дійсно унікальна, щороку розміри видатки програми зростають, і це є суттєвою підтримкою криворіжцям в їх життєдіяльності. Вже понад рік ми живемо в умовах пандемії. Скажіть, чи не зміниться, не відобразиться це ніяк на цьогоріч на соціальних видатках? Я скажу так, що весь 20-й рік всі пункти програми соціального захисту профінансовані в повному обсязі. Жодного пункту у минулому році не було не профінансовано програму, виплачено. Всі криворіжці, які мали право отримати допомогу з міського бюджету, її отримали. Дякую. У продовження теми пропоную переглянути сюжет. Кривий Ріг – чи не єдине місто в Україні, що має розширену програму соціальної підтримки окремих категорій городян. Щороку видатки на виконання соціальних ініціатив лише збільшуються. Так, цьогоріч з міського бюджету на програму соцзахисту передбачено понад 400 мільйонів гривень. У цьому році за ініціативою міського голови збільшено розмір часткової компенсації на оплату житлово-комунальних послуг з 500 гривень до 1000 гривень. Це суттєва допомога криворіжцям. І, до речі, Кривий Ріг – єдине місто, яке надає таку підтримку нашим містянам. Щороку компенсацію отримують понад 130 тисяч мешканців міста. У програмі соцзахисту збережені всі категорії пільговиків. Більше того, на сьогодні містом передбачено понад 60 видів матеріальної допомоги. В програмі соціального захисту збережені всі виплати, які отримували учасники бойових дій, афганці, чорнобильці, діти з інвалідністю, родини, які втратили при виконанні службових обов'язків годувальника. Сім'ї, які опинилися в складному, скрутному становищі, також мають змогу звернутися за матеріальною допомогою з міського бюджету. Родини, які витратили значні кошти на лікування, також мають змогу звернутися за матеріальною допомогою.
У переліку отримувачів матеріальної допомоги від міста і понад 7 тисяч облікованих внутрішньопереміщених осіб. Також, окрім визначених категорій, на соціальну підтримку з міського бюджету має право кожен криворіжець, чи розмір доходів на одного члена сім'ї не перевищує 1,5 прожиткових мінімума. По кожному з видів допомоги треба подати заяву та відповідну згоду на обробку персональних даних. На сьогодні матеріальну допомогу від міста вже отримують майже 165 тисяч городян. Отже, ми дізналися, що з нового року вже збільшена вдвічі компенсація на житлово-комунальні послуги. Наразі кількість людей, які вже отримали, тому що ми знімали сюжет і готувалися його раніше, це, можливо, старі цифри. А зараз яка ситуація? Дивіться, на сьогодні містом для організації прийому документів від криворіжців на виплату часткової компенсації було створено 55 пунктів прийому, де відкрито 187 робочих місць, де працювали спеціалісти, які приймали від людей документи, необхідні для виплати часткової компенсації. На сьогодні прийнято вже більше, ніж 110 тисяч звернень, надійшло звернень. Зараз ми над ними працюємо, опрацьовуємо. І перше рішення щодо виплати цієї часткової компенсації буде підготовлено на засідання виконкому міської ради, яке відбудеться у березні. А далі поетапно ми будемо готувати кожного місяця рішення для того, щоб мешканці міста на свої рахунки отримали цей вид допомоги. Хочу зазначити, що якщо порівняти ці цифри з минулим роком, то майже практично всі ті, хто має право на отримання часткової компенсації, виявили бажання саме на початку року звернутися за цією допомогою, адже, мабуть, турбувалося про те, що виплата допомоги буде призупинена. Але впевнено можу сказати, що кошти в міському бюджеті на ці цілі передбачені, і всі, хто має право на виплату часткової компенсації, її обов'язковому порядку отримують. Заяву необхідно подати до 1 грудня поточного року. Тобто, незважаючи на пандемію, програма соціальної програми взагалі і не тільки діє, а навіть і розширюється. Пані Олено, пані Наталія, ви очолюєте заклади, які надають послуги найбільш незахищеним категоріям криворіжців. Надважлива робота і особливо в надскладний період. З якими проблемами зіткнулися у період пандемії, пані Наталія? Хочу почути про ваш заклад. По-перше, розкажіть більш детально, чим ви займаєтесь. Так, по-перше, хочу зазначити, що ми з вами зустрілися напередодні невеличкого нашого свята. 9 березня ми будемо святкувати 15-ту річницю від дня відкриття нашої установи. Тобто вже майже 15 років ми опікуємося мешканцями нашого міста, які потребують постійного стороннього догляду, в яких немає близьких родичів, щоб могли їх утримувати. І от ми на сьогоднішній день опікуємося 70 особами із числа мешканців нашого міста, які дійсно потребують нашої допомоги. Стосовно того, які у нас виникають на сьогоднішній день проблеми в зв'язку з пандемією, це одне єдине – спілкування. Тому що наші підопічні, вони звикли до життя такого, як в соціумі. Тобто це були і концертні програми, і зустрічі, і з дітками, і з колективами, з іншими. І просто приходили люди, які там мали змогу спілкуватися, чи надати там якусь допомогу. На зараз, на жаль, ми цього не можемо зробити. Стосовно всього іншого, ми, як і Інеса Михайлівна зазначила, ми маємо підтримку нашого міського бюджету, маємо повне фінансування. Крім того, у нас є спеціальний фонд. Хочу ще зазначити, що ми приймаємо до нас на обслуговування і людей на тимчасове утримання, на платній основі, тобто люди, які мають родичів, але вони не мають змоги певний якийсь період доглядати за своїми батьками там, чи бабусями, дідусями, то ми також приймаємо їх на тимчасове утримання до своєї установи. До речі, відзначити, що у лютому на засіданні міської ради будинка милосердя одному і другому, а в нашому місті два будинка милосердя, було виділено кошти для проведення часткової капітального ремонту окремих блоків з метою приведення у відповідність для користування ними осіб з інвалідністю на візках. То більш комфортні умови. Так. Пані Олена, адресую питання до вас. Розкажіть про ваш заклад. Я возглавляю територіальний центр, і ми надаємо соціальне незахищеним верствам населення, це пенсіонерам, інвалідам, особам з інвалідністю.
Ну, по-перше, в перший час це, звичайно, поки попристосувалися люди, багато хто боявся виходити із дому. От, у нас збільшилось навантаження на соцпрацівників. Ми вирішували питання, навіть черг в магазини неможливо було зайти, для того, щоб ми змогли скупитися і доставити продукти нашим підопічним. Ну, різні були случаї. Некоторі люди просто боялись виходити з дому, некоторі люди взагалі боялись пускати в дом соціального працівника, передавали продукти буквально через окно, через двері. Різні ситуації, люди теж боялись, і робота в масках, і без масок боялись виходити, тому ми роздавали ці маски людям, хоча б на перше время нас получали. Вот, поэтому много было разных ситуаций, но, в общем-то, мы справились и перебороли, это, пока прошел этот всеобщий страх, паника, и, в общем-то, все наладилось, устаканилось, и на сегодняшний день мы работаем в обычном режиме, и все у нас нормально. Конечно, дневное отделение пришлось закрыть, тоже от этого люди очень страдали, потому что у нас работают и кружки, и люди, и тренажерный зал. Люди очень много приходили и занимались своими в клубах по интересам. Поэтому, когда их ограничили в этом, то, конечно, очень люди страдали. Вот. Ну, сейчас потихонечку мы уже с соблюдением санитарных норм проводим мероприятия небольшие и разрешаем по записи тренироваться. Поэтому на сегодняшний день, слава Богу, все нормально работает, стабильно, в плановом режиме. Скажіть, як заклади забезпечені засобами індивідуального захисту? Ну, на сьогоднішній день, во-первых, нам із фонду Держрезерву видані марлеві пов'язки, засоби для дезінфекції рук, вот, і перчатки. Тобто у нас... Я хочу сказати, що на початку того минулого року, коли саме пандемія була в розгарі, то працівниками як всіх комунальних наших установ соціальні працівники шили маски, марлеві маски, тканини, шили маски багаторазового використання для того, щоб можна було ними користуватися, коли не було можливості такої придбати десь в аптеках ці засоби індивідуального захисту. А сьогодні у нас на обслуговуванні понад 21 тисяча криворіжців, які користуються послугами саме територіальних центрів. У нас їх в нашому місті 8, в Інгулецькому районі, в зв'язку з таким розташуванням району, то 2 територіальні центри. І вони, соціальні працівники, надали в минулому році понад 2,5 мільйонів послуг різного характеру. А як працювали ваші заклади у період карантину? Тобто ваші працівники також були на карантині? Пані Наталія? Ні, це неможливо. Наш заклад працював в звичайному режимі, тому що ми надаємо цілодобовий догляд. Тобто люди перебувають у нас цілодобово, вони проживають у нас. Ми не можемо їх залишити. Тобто всі наші працівники працювали у звичайному режимі, лише ми були обмежені для спілкування та відвідування. А от щодо територіальних центрів, то саме важливе, особливе завдання було соціальних робітників, які безпосередньо, як казала пані Єлена, надавали допомогу тим громадянам, які потребують її у прибиранні, у придбанні продуктів харчування, ліків та інших послугах. Соціальні працівники були перші на лінії фронту. Да. Пані Наталія, розкажіть про ваших підопічних. Хочеться почути історію. Працюєте. На сьогоднішній день ми вже надали свій притулок більш ніж 300 особам за весь цей період, за 15 років. Звичайно, були різні ситуації. В більшості, звичайно, це люди обездолені, в яких не залишилося на склоні своїх літ і близьких, і родичів. І вони сумували, вони вдома не мали змоги себе обслуговувати. І у нас навіть були такі випадки, я вже, звичайно, озвучувала це неодноразово. Але у нас були сімейні пари, і на сьогоднішній день в нашій установі є одна сімейна пара. Тобто вони там знаходили один одного? Так, тобто люди знайшли не лише притулок, не обслуговування для себе, не належні умови для проживання, але вони знайшли там своє кохання. У нас знайшли своє кохання, і вони зараз відчувають підтримку один одного. Це, звичайно, більша сім'я, це, звісно, краще, ніж просто установа і спілкування як сусідів.
Скажіть, а це пенсіонери чи різновікова категорія людей? Перша пара у нас була різновікова категорія, а друга пара – це вже, да, пенсіонери. Тобто ваш заклад не тільки допомагає, ще й об'єднує серця. Я знаю, пані Інесо, що у місті досить багато закладів соціального спрямування. І в нашому місті збережена мережа центрів територіального обслуговування громадян. На що в цьому році можуть розраховувати ці заклади? Ну, по-перше, місто виділило 100% фінансування територіальних центрів. Звісно, в умовах пандемії хотілося б більшого, але ми розуміємо, що на сьогодні деякі є пріоритети. Наша основна завдання – це надавати якісні соціальні послуги криворіцям, які потребують. То ми багато не просимо, але розуміємо, що у разі, якщо буде можливість переглянути бюджет, то наші побажання – врахують. Можна ще додати, Інесо Михайлівно. Ми приймаємо участь у громадському бюджеті. Якщо нам не вистачає коштів, або ми бажаємо чогось ще кращого, то ми приймаємо участь у проєкті «Громадський бюджет». От ми вже декілька років приймали участь в цьому проєкті. Цього року ми будемо впроваджувати минулорічний наш проєкт. Ми плануємо придбати медичне масажне ліжко типу «Нугабест», щоб здійснювати реабілітацію наших підопічних та сходи такі для реабілітації. Ну, тобто, ми залучаємо і інші кошти, приймаємо участь в різних проєктах благодійних, тобто, таким чином. В нашому місті реалізують програму «Соціальне таксі». Хто з ваших закладів користується цими послугами? Пані Олена, користуєтеся соціальним таксі? На балансі в нас знаходиться автомобіль «Фіат Дуката», новий автомобіль, придбаний 2 роки тому. Він працює вже 2 роки. І ми надаємо послуги соціального таксі особам з обмеженими можливостями до пересування. До речі, треба відзначити, що в нашому місті цей проєкт, муніципальний проєкт «Соціальне таксі» реалізується з жовтня 2014 року. Перша установа, яка отримала соціальне таксі, було саме будинок «Милосердя». Там у нас, звичайний такий малесенький пункт, диспетчерська, де приймаються дзвінки від підопічних, від тих, хто хоче скористуватися послугами соціального таксі, і розподіляється вже між чотирма. У нас на сьогодні 4 автомобілі. 2 роки назад придбали автомобіль в Інгулецький район. У минулому році придбано було автомобіль соціального таксі в Центральному міському територіальному центрі. Але ми на цьому не зупиняємося. Плануємо і надалі, після того, як надасть можливість міський бюджет, розширити кількість машин соціального таксі. До речі, це дуже корисна і популярна послуга, яка користується в нашій криворіжці. Да. Якщо говорити про кількісні показники, то спочатку впровадження проєкту надано було вже майже 6 тисяч послуг нашим користувачам. На обліку перебувають майже 700 осіб у нас в диспетчерській службі. Це різні категорії. І особи з інвалідністю, і дітки з інвалідністю, і виняткові випадки ми обслуговуємо. Тобто, якщо людині потрібно, яка обмежена у русі, 2 рази на рік ми можемо надати таку послугу. Тобто, до речі, послуги безкоштовні. Послуга – це безкоштовна. Оплачується коштом міського бюджету. І користується попитом. Користується попитом, да. До слова, пані Інесо, ще одне питання. У січні цього року виникло занепокоєння серед криворіжців, які отримують соціальну допомогу саме від держави. Затримку виплати відчули в усій Україні. Як виходили з цієї ситуації в нашому місті? Ну, розуміємо, що ми вплинути на фінансування з державного бюджету, прискорити його не змогли. Тому очікували разом з людьми, коли надійдуть кошти держави на виплату державних соціальних допомог, надавали роз'яснення мешканцям, криворіжцям, які мають право на отримання, що ми зверталися і там до Дніпропетровської обласної державної адміністрації, до Міністерства соціальної політики з питанням прискорити. Але це вже не залежало від міста. На жаль, в січні ми отримали державні кошти не тільки запізненням на виплату державних соціальних допомог, а й фінансування пільг і субсидій, які також надходили від держави, то ми їх отримали десь у 18-19 числа січня. Пані Олена, пані Наталія, хочеться дізнатися, які плани, можливо, у вас є на цей рік? Що б хотілося нового придбати, наприклад? Чи, можливо, ви вже всім забезпечені і немає потреби в чомусь? Пані Олена, хочу вас запитати.
хочу сказати, що у нас вже багато чого зроблено, тому що ми постійно працюємо над удосконаленням, над усовершенствуванням нашої бази матеріальної. Вот. Работать, конечно, есть над чем. В этом году мы написали проект, будем участвовать в конкурсе проекта международной организации GIZ, немецкий фонд співпраці. Очень надеемся, что сможем приобрести оборудование для комнаты психоэмоциональной разгрузки. Такое очень хорошее оборудование. Мы тоже участвовали в конкурсах громадского бюджета. У нас есть тренажерный зал, очень хорошие тренажеры, которые пользуются очень большой популярностью. У нас запись расписана на весь день. Вот, и мы второй раз участвовали и приобрели оборудование, необходимое для нашей швейной мастерской и парикмахерской. У нас есть все условия для того, чтобы надавать качественные услуги людям. И у нас есть очень хорошая швея, большой профессионал и парикмахер, и люди в очередь стоят и с удовольствием входят. Поэтому работать нам еще есть над чем, хотя уже достаточно много мы и делали. Дякую, пані Наталія. Ну, єдине наше бажання, щоб швидше закінчилася ця пандемія, і ми могли організувати добрі концерти для наших підопічних. А якщо серйозно говорити, то, звичайно, ми також приймаємо участь в усіх проєктах. Ми маємо велику подяку нашій міській владі за наше утримання, тому що 80% нашого фінансування, і це в повному обсязі фінансування, це йде міський бюджет, і наш спеціальний фонд, що перераховується нам на наш рахунок. І, звичайно, ми не будемо зупинятися, продовжувати участь в громадських проєктах, залучати інші спонсорські кошти, щоб і надалі створювати належні умови для наших підопічних, тому що наразі ми зараз працюємо над удосконаленням нашої роботи з приводу впровадження нового закону про соціальні послуги. Якщо раніше ми могли обмежитися фразою, що забезпечення належних умов проживання, то наразі ми працюємо над індивідуальними планами для кожного підопічного. Тобто ми розписуємо вже детально, кому що потрібно, щоб тримати це все на контролі. Пані Інесо, найближчі плани вашого департаменту? Забезпечити виконання всіх програм, передбачених міським бюджетом. 100%. Я вам дуже вдячна за розмову. Не перемикайте, ми повернемося через кілька хвилин. Пропоную за цей час долучитися до нашого обговорення. Телефонуйте та обирайте свій варіант відповіді. Кривий Ріг соціальний, програма «Ракурс» триває. І до обговорення теми приєдналися Тетяна Андрієва, директор інклюзивно-ресурсного центру номер 1, та Антоніна Пікула, мама дитини з особливими потребами. Вітаю вас. Доброго вечора. Пані Антоніно, хочу розпочати знайомство з вами. Розкажіть, будь ласка, про вашу родину. Знаю, що у вас донька, яку ви виховуєте з особливими потребами. Так. Їй вже 18 років, звуть Юлічка. В жовтні було 18 років і оформлена вже вона як дитина-інвалід. Перша група А, вона інвалід з дитинства. Ми проживаємо самі з нею, так що вона моя радість. Звичайно, дуже тяжко виховувати самій таку дитину, але ну, є допомога. Наприклад, якщо не секрет, яку допомогу ви отримуєте? Я отримую на неї її по групі кошти і по... Це державна допомога? Так, так. І я отримую як по догляду за дитиною-інвалідом, по догляду. І ще свою пенсію. Я вже пенсіонер, 50 років, і з по догляду за дитиною я пішла на пенсію. Скажіть, державна допомога – це в якому розмірі вона виплачується зараз вам? На Юлічку, по допомогу на догляд? Так. 2189. Я рахую це, ну, як прожитковий мінімум, по-моєму. Скажіть, а яка допомога від міста? Чи користуєтесь ви послугами? Звичайно. Я дуже дякую департаменту соцполітики нашої. Нам побудували з Юлічкою пандус вже декілька років назад. Навіть соцбез нам видав коляску, дуже комфортабельно, звичайно, хороша така. Це безкоштовно? Безкоштовно, так. Безкоштовно. Тоді ще я дуже дякую, звичайно, дівчатам з нашої організації, є в нас дуже допомагають нам по захисту дітей і дітей з інвалідністю. Директорка
Балагурова Інна Васильівна. І от зараз до 8 березня, 6 березня ми збираємося, мамочки будуть нам влаштовувати свято. Скажіть, ви організацію цю озвучили, це благодійна організація? Так, вона зареєстрована у нас в виконкомі. Дуже вдячна їм, звичайно. І соцтаксі ми користуємося теж. Соціальне таксі користуємося. Ну, я не знаю, я, наприклад, рада, що є люди, які допомагають, приймають участь у вихованні моєї дитини. Скажіть, а у період пандемії чи були затримки з виплатами? Ну, по-перше, ми дуже довго оформлювали першу групу цю. Із жовтня по грудень, я тільки в грудні оформила документи всі, подала. І трошки була затримка десь в половині місяця. То зазвичай на початку місяця, а в цьому році, ну, це невелика, я рахую. Поки все, всі перерахунки були, поки все. Дякую, так. А в період карантину наскільки було вам складно? Період карантину, ну, навіть... Можливо, я, хтось допомагав вам, кудись ви зверталися? Я б сказала, дуже, що дуже тяжко. Тим більше, що, ну, як карантин, то ми стараємось зазвичай бути вдома. Як сидіть вдома, було сказано. Дотримуватись, так, всіх вимог? Я, наприклад, коли оформлювали ми першу групу, то навіть комісія медична ця приїжджала до нас додому. Ось, і вдячна теж центру Віза. У мене там виникли питання по квартирі. Вони приїжджали теж до мене додому, допомогу мені оформлювали. Скажіть, а чи відвідували ви реабілітаційні заклади або, можливо, плануєте? Поки що не відвідувала, але зазвичай хотілося б, щоб, ну, моя дитина змогла пройти курс реабілітації. То у вас ще попереду все? Так, ну... Бажано, бажано. Пані Тетяно, ви очолюєте інклюзивно-ресурсний центр, де займаються дітки з особливими потребами. Наша знімальна група відвідувала вже ваш заклад. Пропоную зараз переглянути відеосюжет, презентацію. Так, будь ласка. Лови. Раз. Дай мені. Іллі 10. Останні два роки після занять у школі у нього ще й така друга зміна в інклюзивному центрі. Результат занять вражаючий, розповідає мама хлопчика. Розвиток дитини змінився. Звісно, тут спеціаліст дуже хороший. У нас пішла річ. Це найголовніше. Поповнився словарний запас. Якщо б не цей центр, я не знаю, що б ми робили. У центрі працює команда з 12 педагогів. Це вчителі-дефектологи, логопеди, практичні психологи та корекційні педагоги. Відвідують заклад «Діти і молодь» від 2 до 18 років. Інклюзивний центр у Саксаганському районі працює близько 3 років і має кілька дієвих локацій. Це кабінети лікувальної фізкультури, практичного психолога і дефектолога, вчителя-логопеда, а також сенсорна кімната. Тут проходять заняття із постановки звуків, розпізнавання кольорів, розвитку просторових уявлень, концентрації пам'яті, уваги та мислення. Потреба в інклюзивному навчанні у місті значна. На сьогодні у Кривому Розі близько 19 тисяч дітей з особливостями розвитку. Тож у планах – відкриття подібного закладу в північній частині міста. Дуже велика вдячність спеціалістам, фахівцям високого класу, які мають відповідний сертифікат на проведення цих робіт з нашими малечими криворіжцями. Найближчим часом буде прийнято відповідне рішення і проведення робота щодо відкриття ще одного такого ж центру на території для території Покровського і Тернівського району. Пані Тетяно, скільки у вашому закладі вихованців? Якщо говорити про вихованців, то таких в нас немає. Інклюзивно-ресурсний центр – це та установа, яка надає такі консультативні послуги та корекційно-відновлювальні послуги для дітей. Тобто у вас весь час змінюється? Змінюється, це змінний контингент. Наше саме основне завдання нашої установи – це здійснення комплексної оцінки психолого-педагогічного розвитку дітей, визначення рівня їх стану – фізичного, емоційного, мовленнєвого, як було озвучено у сюжеті.
і визначення програми навчання і визначення закладу, де дитина може навчатися і перебувати. У нас є вихованці, але це не така велика кількість, які навчаються нас, тому що згідно положення про інклюзивний ресурсний центр, ми маємо право надавати корекційно-розвиткові послуги дітям тільки тим, які не отримують ці послуги в жодному закладі. Тому в нас це десь 50 вихованців. Але це постійно змінний контингент, тому що всі дуже хочуть потрапити до закладу і отримати ці послуги. Крім того, ми ще надаємо консультативну допомогу педагогам закладів освіти, де навчаються діти. Надаємо методичну підтримку цим закладам освіти. Надаємо рекомендації батькам щодо вибору програми, щодо визначення режиму життя дитини, щодо вибору закладу, щодо навчання і програми навчання, і форми навчання саме дитини. Тому у нас дуже великий спектр завдань, які ми виконуємо. Тому не така велика кількість вихованців, які на сьогоднішній день є в нашій установі. Ми побачили на відео ваш заклад. Для того, щоб було нове обладнання, устаткування, предмети побуту, що для цього потрібно? Хто допомагає вашому центру оновлюватися? Ну, зрозуміло, що міська влада. Наше місто дуже підтримує, дуже піклується про нашу установу, і про дітей з особливими освітніми потребами, які мешкають в нашому місті. І ця підтримка відчувається кожного року, тому що ми постійно отримуємо необхідне обладнання, фінансування, здійснюються ремонти, здійснюються закупівлі необхідних дидактичних матеріалів, наглядних матеріалів, методичних, діагностичних матеріалів. І крім того, ми ще отримуємо і державну субвенцію, яка йде на зарплату педагогів. Скажіть, у період карантину складно було? Як ви працювали? Незвичайно, скажімо так. Те, що ми отримали невеличкий такий шок, тому що у нас постійно приходять нові люди, які батьки приводять своїх дітей, які необхідно здійснити комплексну оцінку дитини. І люди це, як правило, чекають своєї черги, щоб потрапити до нас. І пандемія так визначилась дуже довгою. Це було майже 3 місяці, з березня по травень. Ми не працювали у звичайному режимі, але ми працювали у режимі дистанційно. Тобто ми надавали послуги в онлайн-режимі, в телефонному режимі, в інтернет-режимі, підтримували батьків, підтримували педагогів, проводили вебінари, проводили семінари, але це все було в онлайн-режимі. Ну і, звичайно, коли закінчилася пандемія, ми доклали всіх зусиль, щоб жодна дитина, яка потребувала нашої допомоги, потребувала нашого діагностування, не залишилася поза уваги. І на 1 вересня всі бажаючі прийшли комплексну оцінку, отримали висновок нашої установи і змогли вчасно розпочати навчання або перевестись до того закладу освіти, який дитина потребує. Пані Антоніно, ваша Юля вже повнолітня. Як вважаєте, наскільки важливі такі центри для особливих діток? Справа в тому, що я була б щаслива, звичайно. Але ж, по-перше, вона вже велика, коляска тяжка. А взагалі? Транспортування, звичайно. Як вже досвідчена мама, що порадили б для інших мам з особливими дітками? Ну, дивлячись із того, як надають допомогу, то я б радила, звичайно, звертатися тому, хто може, має такі можливості з дітками, які можуть там ходити самі чи сидіти самі. Так як моя лежача геть зовсім, то я, звичайно, це дуже тяжко і, звичайно, хотілося б, щоб хтось порадив би якусь допомогу, так, щоб якісь масажики їй поробити. Так от, я була вдячна. А як налаштуватися мамам, не опускати руки і боротися? Як? Я бажаю всім мати характер оптиміста, так як маю я його. Я завжди усміхаюся. Це мене дівчата мої всі знають, що я завжди усміхаюся. І
Ну, я ніколи не плакала, не падала в депресію ніколи. Завжди поряд зі мною були мої друзі, які по телефону це завжди. Як мої справи, дуже вдячна їм, звичайно. І підтримують морально завжди. Дуже дякую їм. І вітаю наших дівчаток усіх, звичайно, з наступаючим 8 березня. Дякую їм за допомогу. Варта поваги, ваша позиція. Пані Тетяно, скажіть, які подальші плани вашого закладу? Що хотілося змінити, оновити? Що побачимо вже в наступному році або найближчим часом? Ну, саме приємна новина – те, що з'явиться у цьому році ще один інклюзивний ресурсний центр. І ми отримуємо ще одну команду наших колег, які будуть надавати таку ж допомогу дітям, але Тернівського та Покровського району. І це надасть можливість і нашому центру, і той центр, який з'явиться, надавати більш широкий спектр послуг нашим дітям і учням шкіл. Це дуже важливо, і більше буде уваги, більше часу, тому що сьогодні ми трохи обмежені тією кількості педагогів, які має наша установа, і коли з'явиться новий, це дуже, дуже буде корисно нам всім, і це дуже, дуже потрібна запрошуйте така подія. Нас, ми обов'язково розкажемо всім про ваш заклад. Я вам дуже вдячна за нашу розмову. А ми продовжимо тему сьогоднішнього випуску вже за кілька хвилин. А ми продовжуємо наш випуск. Які соціальні гарантії для криворіжців пропонує міський бюджет? Революційне для України рішення в період кризи – безкоштовний проїзд для всіх. Більш детально про це говоримо з гостями студії. Це Олександр Приходько, директор комунального підприємства «Міський тролейбус» та директор Центру електронних платежів Євген Кривенко. Нагадую, для глядачів триває опитування, яке ви бачите на екрані. Час на відповіді ще є. Нам важлива ваша думка. Вітаю вас, панове. Добре, вітаємо. Пане Євгене, ви представник відносно нової структури. Наскільки мені відомо, ваш центр діє 3 роки. Вірно? Так, розкажіть, як це все розпочиналося, для чого була взагалі створена ця структура? Ну, по-перше, центр електронних платежів було створено для впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду. На нього полягли функції GPS-моніторингу комунального та громадського транспорту, а також інший електронний сервіс, який впроваджується в місті і планується в подальшому впроваджуватися. Першим етапом впровадження системи ASOP, яку ми запровадили у січні 2020 року, це ми обладнали транспортні засоби, кондуктори мали переносні термінали, які дозволили обліковувати всі готівкові кошти і дозволили сплачувати безконтактними картками банківськими і в подальшому картками транспортними, картками криворіжця, які вже впроваджувались паралельно з нашим проєктом. Як проходила робота з упровадження електронного квитка? Адже це і швидкісний, це і тролейбус, це і автобус, трамвай. Ну, напрацювання в нас вже були. Ми розробляли, спочатку приймали і концепції, затверджували і порядок функціонування. Тобто дуже багато юридичних документів було прийнято, було опрацьовано з колегами. І далі вже, відповідно до прийнятих документів, відбувалося впровадження. Тому, сказати, що дуже тяжко – ні, але займає певну кількість часу на впровадження. Тобто вже рік програма в дії, який результат, що могли прокоментувати? Ну, протягом року так дійсно працює, ми вже закінчуємо другий етап. Якщо мешканці наші бачили, що в комунальному транспорті з'являється стаціонарний валідатор, який дозволить сплачувати без очікування кондуктора. По-перше, ми побачили, що ми... Відбулося збільшення виручки у підприємства, оскільки неможливо було перевірити і оплати банківськими картами та іншими інструментами, тобто виручка зросла. Другим етапом впровадження сектору контролю дозволило також обліковувати та підвищити виручку комунальних підприємств.
Пане Олександре, ви представник перевізників, тобто вже вашою задачею була практична реалізація автоматизованої системи. Розкажіть, як це вплинуло на роботу вашого підприємства? Ми працювали з підприємством взаємодії. Після виконання всіх юридичних питань, підготовки документів, проводились навчання персоналу, ми закупали і отримували обладнання і навчалися на ньому працювати. Дійсно, спочатку виникали питання, але потім ми зрозуміли, що цей процес він набагато швидший, набагато вихідний. І дійсно ми отримали ефекти його, зрозуміли, коли почали працювати з різними інструментами оплати. Ми починали це спочатку з QR-кодів, з терміналів Приватбанку. Потім пішов процес оплати безготівково, банківськими картами. І потихеньку привикав персонал, і ми бачили від цього зростання ефекту платіжоспосібних пасажирів. Хоча підприємство на сьогодні ще продовжує працювати з обмеженнями, перевозимо тільки сидячих, але бачили, що виручка піднімається. І до головного. В цьому році у Кривому Розі в єдиному в Україні запровадять безкоштовний проїзд для всіх криворіжців у муніципальному транспорті. Але перш ніж ми з вами перейдемо до обговорення теми, пропоную зараз переглянути сюжет. Мій колега Денис Пляц аналізував ціни на проїзд у трамваях-тролейбусах в українських містах. Найшвидшим та найзручнішим комунальним транспортом мегаполісів світу вважається метро. За його наявності у місті, звичайно. В Україні метрополітен є у столиці, Харкові та Дніпрі. Однак Кривий Ріг може похизуватись універсальним метротрамом. Наскільки різняться ціни на проїзд у комунальному транспорті в Україні? У Києві разовий жетон коштує 8 гривень. Також діє система проїзних карток, які в середньому дають вартість трохи більше 6 гривень. У Дніпрі довжина лінії метро всього 12 кілометрів. Вона має 6 станцій і високим попитом серед містян такий вид транспорту не користується. Ціна разового проїзду у дніпровському метро – 4 гривні. До послуг пасажирів харківського метрополітену – 30 станцій. Проїхатись до місця призначення коштує 8 гривень. Щодо вартості проїзду в інших видах комунального транспорту. У Києві проїхатись в автобусі, трамваї, тролейбусі або фунікулері коштує 8 гривень. У Харкові, де ціна на проїзди наразі у тролейбусах і трамваях складає 6 гривень, містяни подеколи організовують акції протесту проти підвищення цін на проїзд. Щоб проїхати з Дніпром, треба витратити 4 гривні. А от криворізький метротрам серед інших виділяється доступністю, адже вартість проїзду становить лише 2,5 гривні, що втричі дешевше, аніж у столичному метро. Цікаво, що така ж ціна за квиток у тролейбусі та наземному трамваї нашого міста. Як ми побачили, в нашому місті і зараз найдешевша ціна на проїзд. І вже з 1 січня без оплати почали користуватися муніципальним транспортом ще 3 категорії громадян. Продовжимо ми після перегляду сюжету. З 1 січня у місті розпочато поступовий перехід на безкоштовні перевезення криворіжців у комунальному транспорті. Тепер безоплатно їздять містом і вчителі. Володимир Дехтяр та Сергій Якуба – педагоги 109-ї гімназії. Вони вже мають транспортні карти. Це дуже зручно. Не потрібно діставати свої гроші і викладати їх, тому що це така, в принципі, соціальне рішення, дуже корисне для вчителів, враховуючи їхні, скажімо, зарплати, так? І взагалі рівень, скажімо, розвитку міста, цивілізації якраз по цьому і характеризується. Тому я вважаю, що це досить така важлива річ для нашого міста. Сергій активізував свою транспортну карту в перші дні нового року. Я вважаю, що це дуже класна ідея, тому що інколи добратися на роботу або додому в наших маршрутках не досить зручно та й, скажімо так, небезпечно. Тому безкоштовний проїзд в комунальному транспорті – це дуже доречна річ. З 1 січня, окрім вчителів, безкоштовно користуються муніципальним транспортом і працівники терцентрів, дюшади, садків та медики. Катерина Гук – сімейний лікар для понад 2000 пацієнтів. Каже, в її роботі криворізьке нововведення допомагає щодня. Для медиків
Да, эта транспортная карта, ну, в принципе, лишней не будет. Ну, потому как мы можем ее использовать как в личных целях, то есть быстрее добраться домой или на работу, так и во время рабочих моментов при, да скажем, невозможности использования рабочего транспорта. Право на безкоштовний проїзд поширюється лише на комунальний транспорт. У цьому переліку автобуси, тролейбуси, швидкісний та звичайний трамваї. Ця соціальна пільга поширюється майже на 30 тисяч працівників комунальних підприємств, які подали відповідні заявки. А загалом право безкоштовного проїзду вже мають майже 300 тисяч криворіжців. І повертаємося до історії питання. Вже перші заяви тоді ще кандидата у мери Костянтина Павлова про ініціативу зробити безкоштовним проїзд для всіх у комунальному транспорті викликали критику опонентів, мовляв, чи незбиткове це буде для транспортних підприємств. Як прокоментуєте, пане Олександре? На сьогоднішній день підприємство обслуговує 27 пільгових категорій. Це і ті пільги, які були надані раніше державою, потім їх підтримало місто. І останні, про які от зараз в репортажі йшла мова. В цифрах це близько 20 мільйонів пасажирів на рік. Близько в цьому, в 2020 році ми перевезли 5 мільйонів пасажирів платних та 20 мільйонів безкоштовно. Для чого підприємство? Підприємство нам, як перевізнику, необхідно, щоб люди дійсно отримали в термін своєчасно ці картки, і нам необхідно вкрай, щоб був облік. Підприємству нам, як перевізнику, треба, по-перше, і планувати свої поїздки, свої графіки. Ми будемо знати точний пасажиропотік і в пікове, і в міжпікове навантаження. Для цього підприємство розроблений механізм, і коли всі пасажири будуть мати картки, і криворожани будуть користуватися безкоштовно, буде автоматизований облік цих пасажирів, і підприємство буде отримувати компенсацію від департаменту соціальної політики. Так, як наразі і зараз підприємство отримує за пільговиків ці кошти. Пане Євгене, як, де і коли можна отримати картку криворіжця? Наразі розробляється вже механізм, буде затверджено саме регламент, яким буде прописано, яким чином, як співпрацювати будуть виконавці по цьому проєкту. Тому будуть визначені місця, куди мешканці можуть звернутися, надати відповідні документи. Тобто, фактично, це є паспорт, який підтверджує прописку, реєстрацію в місті Кривий Ріг, або довідка на постійне місце проживання і ідентифікаційний код. Цього буде достатньо. Подальшому ці дані завантажуються, заносяться до анкети і до програми створюється відповідна анкета «Згода на обробку персональних даних», і далі вже зашифрованими протоколами дані передаються на друк, друкуються картки, програмуються, і в цих же самих місцях буде зателефоновано кожному утримувачу картки про те, що його картка готова, і він може звернутися до цього центру і отримати картку. Навіщо? Щоб не створювати натовп, оскільки ми розуміємо, що є ковідні перепони, тому потрібно дуже збалансовано, чітко і вчасно надати цю послугу мешканцям, щоб вони змогли отримати картку і скористатися послугою вже з того часу, коли міський голова це запропонував і буде виконуватися. Скажіть, у нас є картки криворіжців, ще школярі і студенти, ще в 2019 році, здається, їх вже видали. Вони якось будуть відрізнятися від цих карток, які отримують зараз? Жодним чином вони відрізнятися не будуть. Є затверджене рішення виконкому макет карток. На кожну картку записується відповідне програмне забезпечення, яке дозволяє ідентифікувати мешканця в електронній системі і в подальшому саме сформувати ці звіти. Хочу також повідомити мешканців, які до впровадження безкоштовного проїзду придбали картку в комунальному підприємстві «Центр електронних платежів». Вони мають можливість звернутися до нашого центру безкоштовно протягом 2-3 хвилин перепрограмувати картку для подальшої можливості використовувати її
для безоплатного проїзду. Але хочу нагадати, що звертатися потрібно вже після того, коли фактично безоплатний проїзд запрацює. Оскільки на теперішній момент, якщо ми її перепрограмуємо завтра, то вона не буде активна і вона позбавить мешканця можливості скористатися безконтактною оплатою в громадському транспорті. І питання, яке цікавить найбільше, це виготовлення цієї картки безкоштовне? Так, звичайно, згідно рішення міського голови, картка надається мешканцям на безкоштовній основі. Єдиним виключенням є те, що в разі втрати або пошкодження, ну, по вині, з вини утримувача цієї картки, то повторне виготовлення є вже платним. Тому, ну, ми розуміємо, що місто надало можливість скористатися, надало інструменти, все, і потрібно охайно ставитися до нього. Ми ж банківські картки бережно, да, зберігаємо. Так само і ця картка. І наразі хочу нагадати, що банківська картка теж повторно виготовлена, також стоїть коштів. Навіть банку, якщо перше ви отримали безкоштовно, то в подальшому воно також стоїть коштів. Пане Олександре, цілком прогнозовано, що пасажирів у вас побільше. Чи впораєтеся з навантаженням? Що з парком тролейбусів та автобусів на підприємстві? Сьогодні на лінію виходить 95 тролейбусів, 23 автобуси. На жаль, ми працюємо в період ковідних обмежень. Наш транспорт на сьогодні змушений перевозити 30% своєї можливості по міськості, і пасажирам ми запропонуємо те, що на зараз в місті сьогодні є весь рухомий склад. Ми продовжуємо, проблемою на підприємстві є водійські кадри, але сьогодні вже з останньої групи 10 водіїв після здачі успішних екзаменів прийшли трудоустраюватися на підприємство, вони пройдуть стажування і через місяць-півтора вже самостійно будуть працювати на маршрутах, управляти тролейбусами. Ми обов'язково будемо слідкувати за розвитком подій та реалізацією проєкту. Наш ефірний час добігає кінця. Переходимо до результатів опитування. Отже, 54%, пробачте, криворізьців пересядуть на трамваї та тролейбуси, тобто це більшість. Дякую всім за участь у нашій програмі. Дякую. Це була програма «Ракурс». З вами була Олена Павловець. Завтра у цій студії будуть освітяни. Моя колега Яна Чоботаренко говоритиме з ними, зокрема, про перспективу навчання криворізьких дітей у старших класах 10-х та 11-х. Гарного всім настрою. До зустрічі.